У Черкасах майже півтора місяці шукають підозрюваного у вбивстві під нічним клубом. Усе сталося на світанку ще 1 січня. Зловмисник завдав 18-річному юнакові кілька смертельних ударів ножем. Правоохоронці оперативно встановили особу кривдника, утім той у бігах. Юлія Юхимчук розповість більше. Просто тяжело, я не витримую цього всього. Просто тяжело, рветься моє серце на час. У перший день нового року в пані Лілії не стало сенсу життя. Під цим нічним клубом вбили її 18-річного сина Михайла. Уїжджавши, він сказав: «Мама, я скоро буду вдома». Але після того, як скоро буду вдома, я більше його не побачила і не услышала. Новий рік Михайло святкував у цьому нічному клубі з друзями та двоюрідною сестрою. Остання згадує, конфлікт там розгорівся на тлі нелюбові однієї з відпочивальниць до етнічних меншин. Вона підходить, залазить к нам на сцену, коли вона була пуста, тобто коли танцювала я, мій один брат, младший, другий брат, тобто моя подружка і його два кращих друга. Ця жінка починає говорити: «Ви цигані, давайте йдіть відсюди», починає мені просто їх збивати. Брат це побачив, підходить к її чоловіку і говорить: «Пожалуйста, успокой свою жінку». Ну, він почав перекидувати мого брата там внутрі через дивани. Побачивши бійку, охорона клубу вивела агресора на вулицю. Згодом і компанія Михайла вирішила йти додому. Утім, на вулиці, переповідає Анастасія, їх чекав усе той же агресор. Він стояв тут на вулиці за углом і чекав мого брата просто з ножом. Брат мій вийшов, він не збирався йти на драку. І був його кращий друг з ним рядом, двоє їх було. Він просто достав нож, засунув його в серце, в печень, сів в машину і уїхав. У третій міській лікарні кажуть, хлопця сюди доправили у стані клінічної смерті. Реанімувати Михайла так і не вдалося. Травма, яку він отримав, була несумісна з життям. Тобто пряме ножове поранення серця, тампонада серця і стан клінічної смерті. У поліції оперативно встановили особу нападника. Це 35-річний Анатолій Черниш. Нині він у бігах. Слідчі опитують знайомих, друзів, родичів, тих, хто був на місці події, бачив, ймовірних свідків, очевидців. Тобто роблять максимально для того, щоб цього порушника знайти, підозрюваного знайти. Тим часом родичі вбитого кажуть, притягнути до відповідальності треба і дружину підозрюваного. Мовляв, вона була поруч із ним і, ймовірно, знала про чоловікові наміри. Вона в місті з ним стояла, вона бачила, як він пірнув у нього два ножа. После этого забежала, села в машину, и они вместе уехали. Я не понимаю, почему милиция ее записывает как свидетеля. То есть это соучастница. Убийца до сих пор ходит на свободе. Ест, пьет и радуется жизни. А моего сына больше нету. Самое страшное то, что больше он не вернется. Больше не вернется, не постучит в мою дверь. И не зазвонит больше телефон. За скоєне зловмиснику загрожує до 15 років загратчення. У поліції просять повідомляти будь-яку інформацію про його можливе місце сховку. Юлія Юхимчук, Ніколас Дубінський. Віка новини.